У під'їзді пані Олени домофон встановили 2 роки тому. Жінка роботою електровахтера задоволена. Говорить, стало і тепліше, і чистіше, і, що не менш важливо, безпечніше. З настанням зимового періоду в під'їзді тепліше, відповідно, тепліше в квартирах. Раніше молоді люди розпивали в під'їздах алкогольні напої, залишаючи після себе пляшки, пусті баночки з-під пива. Ми змушені були прибирати після них. На сьогоднішній день в під'їзді тепло, затишно. Всі вже бачать, що чисто, і намагаються прибирати кожен після себе. За словами пані Наталі, домофон – техніка ненадійна. Мешканка багатоповерхівки запевняє, з досвіду знайомих їй достеменно відомо. Від такого охоронця більше незручностей, аніж користі. Саме тому вона разом із сусідами двері під'їзду замикає на ключ. У нас дверь просто закрывается на ключ, у каждого жильца это есть, то есть мы двери закрываем, открываем. Один такой большой недостаток, почему многие хотели поставить домофон, что если в случае к вам пришли гости, вы спускаетесь вниз и забираете этих гостей сами, потому что они без ключа не могут попасть. Із домофоном, звичайно, усе простіше. Однак вхід до під'їзду – це диво техніки спрощує не лише для званих гостей, а й для небажаних, запевняє жінка. Аби перевірити її теорію на практиці, знімальна група «Віка новин» для експерименту навмання обрала будинок та квартиру. Слухаю. Добрий день. Ми до ваших сусідів. Відчиніть, будь ласка, у них немає домофону. У кого? У сусідів. Заходьте. Дякуємо. Ось так легко і просто потрапити навіть у під'їзд із домофоном. Утім, на сьогодні, переконують фахівці, оптимальнішого та доступнішого захисту від непроханих гостей, аніж домофон, не існує. Домофон є фактично вашими очима по ту сторону калитки. Простой дверной звонок, то вы знаете, что кто-то просто пришел, то домофон вы видите, кто пришел, если можно так еще сказать, с какими намерениями. Обирати фірму-встановника продавець Іван радить якомога прискіпливіше. Ретельно переглядати реквізити фірми, умови договору та гарантійного обслуговування. Асортимент, запевняє продавець, дозволяє без проблем обрати і сам пристрій. Чорно-білі та кольорові, зі слухавкою та без. Кожен може обрати електровахтера відповідно до своїх потреб та можливостей. Средняя цена офисного варианта или же квартирного – до 1000 гривен с установкой. И если это частный сектор, то от 1200 до 1500 з установки. Підсилити домофон можна завдяки відеоспостереженню. Додаткові відеокамери дозволять контролювати прибудинковий периметр. Ціна високоякісної охорони варіюється залежно від кількості додаткових камер. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, «Віка новини».